російський ракетний удар по Одесі, по порту нашому, цинічний, виявився ударом також по політичних позиціях самої ж Росії. Якщо хтось у світі раніше ще міг говорити, що потрібен якийсь там діалог з нею, з Росією, якісь там домовленості, бачите, що відбувається. Сьогоднішні російські калібри знищили саму можливість для таких заяв. І ми бачимо абсолютну одностайність світової реакції на цей удар. Окупантам вже нікого не видне російське варварство. Ще більше наближає нас до отримання саме тієї зброї, яка потрібна.